І вітання, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас от наступна посилка, де я придбав для своєї колекції. Разом з вами зараз з вами подивимося. Цікавий альбом, на мою думку, з цікавими монетками. Час відкриємо і подивимося. Закриваємо наш пакуночок. Один пакуночок. Запакований в селофан. Ну, плюс я скажу, що немає скотчу. Який плюс? Запаклю. Ще немає скотчу. Зараз акуратненько його вскриємо. І я вам скажу, що ж там вас цікаво прийшло. Нарешті я дістав. Посилка куплена в одного блогера, на канал якого я підписаний. Ось. Так, що у нас тут таке? Ось у нас притурка. Набор. А тут набор красної книги. Вартістю 450 гривень. Ось такий ось прикольний. Вадим Нумізмат, вам ютуб-канал. Можете перейти. Ось такий ось презентаційний у нього блок. І рішив я в нього придбати ось такий ось наборчик. Трошки я думав, що він більший. Але він тут і великий. Лінійка в мене, лінійка в нас. Рукою є невеличка, що у нас по розміру. Розміру у нас самого журнала. Ну, десь сантиметрів 14 був я прочистив, як вся ця лінійка. Ой, що там у нас написано? По-турецьки, по-моєму, по-турецьки у нас набор. Зараз відкриємо гарненько і подивимося. За наборчики. Люблю я ось такі, що було так все оформлено. Наборчика гарненько зберігається. Ось, ох ти. Тут у нас птиці. Один фірус, профі. Такі ось монетки. Кого зможу чи його достати, не показати. Так, да, в принципі, легко дістаються. Можу вам поближче показати. Один куруш 2020 року. Зараз так і глянемо. Цікаво, що у нас по даній монеті. Так, алюмінієві. Ну, можу сказати, дана монетка коштує по каталогу у нас 50, більше 50 гривень. Якщо повний каталог обійшовся в нас в 450 гривень, то геть з альбому. А по каталогу я ставлю скріншоти з ну, де ціна йде по ринкову ціну на даних монетку. Так, куклік. Куклік, дивимося, куклік, є куклік, один курить куклік, 52 гривні коштує дана монетка, ось.
можна сказати, ціна по даних монетки, це у нас 20 гривень. Ой, 50 гривень, вибачаюсь, 50 гривень. У нас їх тут в наборі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 монет, то есть це вже дуже вигідно, плюс набір. Ось. Ну що, зараз можна більш детальніше подивимося по дані. Дані монетки. Так. Ну що, у нас тут перша монетка. Куклік. Як ми бачимо, діаметр 16,5. Вага 0,85 плюс-мінус 1 грам. Пру. Далі у нас така ось монетка. Вибачається дзеркальний екран. Не був я готовий до такої зйомки. Ось. Кізіл Керкенгес. Так, один куруш. Цікава така монеточка. Скріншоти, я думаю, я вставлю цінами на дану монетку. Нагадаю, набор мені обійшовся 450 гривень. Як ви бачили, можна перейти на продавця і також його придбати. Я дуже люблю, коли вони так гарненько оформлені. Ось. Дивимося далі. Тільки цікаво, який у нас тираж по даних монетках. Краще зараз подивимося, я відкрию. Куруш, алюміній, так. Тираж. Ха, тут всього тираж 5000 штук. Дуже маленький тираж, я вам скажу. Я думаю, що скріншотики ставлю всі нами на дані монетки, не буду розповідати. Всі вони кожна монетка, кожна від коштує від 50 до 62 гривень. Всі монетки профі. От в ідеальному стані, в алюмінії. Я думаю, що окислюватись вони не будуть. Ось показав вам, в принципі, більшість монет. Ще раз. Монетки з таким ось описом. Якщо зацікавить когось, пишіть в коментарях, переведу на автора. Хто мені переслав ці монетки, можу вам поділитися, де її придбати. Може ви поставите паузу і там по брошурці. Арманто Ягарі. Таке названня. Кумру. Останній ряд. Кракіт. Куклік. Кізік. Ось монетка. Вибачаюсь, яка якість відео. Не був я готовий до такого формату зйомок. Знімаю як є. Так. Ну що ж. Мабуть, на цьому будемо завершувати наше відео. Коротеньке, з оглядом. Шикарний набор, мені дуже подобався. Було б дуже цікаво, якщо випустили в Україні такий цікавий набір. Ну, є, звісно, але... Але щоб випустили в такому гарному альбомчику, в такому гарному оформленні. Правда, не правда, це цікаво, чи це саме. Зараз подивимося монетку. Куруш. Можу сказати ціна. Наборчик. Буду вважати в мене в колекції. Ой. Ну, на цьому для відео наше завершується. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Буде ще багато цікавих відео з монетками, іншими речами.
придбаних на аукціонах. Всім дякую за увагу, до побачення.